Кінорежисер Олесь Санін в гостях у «Укрінформу». Доброго дня. Доброго дня. Так сталося, що ми з вами зустрічаємося саме у дні п'ятої річниці Революції Гідності. Тож саме про це і поговоримо, тим паче, що є ще один важливий привід. У листопаді стало відомо, що ваша документальна стрічка «Переломний момент. Війна за демократію в Україні», яку ви зняли спільно з американським режисером Марком Харрісом, увійшла до лонг-листа претендентів на премію Американської кіноакадемії за найкращий документальний фільм. Це вже не перше висунення вашої картини на цю престижну премію, що вже само по собі є дуже великим успіхом. Цього року як відчуваєте? Є якісь передчуття? Зараз, в зв'язку з напруженою ситуацією в Україні, черговою історією агресії Путіна як проти України, так і всього світу, нарешті Сполучені Штати на це звернули увагу. А коли ми знімали картину, це була одна з основних тем самого фільму, тому що фільм розповідав від початку Революції Гідності 2 роки наперед, фактично війна і літак MH17, і взагалі велика тема картин, одна з основних – це гібридна війна, яку вела Росія. І це зараз стало дуже актуальним. Тому мені мої колеги, критики кажуть, що дуже, дуже важливо, що ця картина попала, ми тому і висували. Вперше в мене такий досвід, що фактично картина не мала за кордоном негативних відгуків, не то, що негативних. Є така, є сайт, портал навіть в Сполучених Штатах, який називається так, українською перекласти «Гнилі помідори». Це такий рейтинг серед відомих критиків і просто серед публіки, які виставляють свої бали картинам. І від того, які вони виставляють бали, залежить рейтинг картини. Він незалежний в Сполучених Штатах, тому що люди, які туди пишуть, дописуються, там, крім того, що вони відомі там, журналісти, блогери, кінознавці, і мистецтвознавці, і просто публіка, вони зовсім з різних конкуруючих джерел. Тому добитися одностайності від них досить тяжко. І наша картина, ну і тому, вони вважають, що якщо картина має там більше ніж 50% там своїх балів лояльності, це хороший фільм. І він недостойний гнилих помідорів, це свіжі помідори. І так далі. Зараз картина номінується, окрім Американської кіноакадемії, на приз оцей «Золотий томат», який картина має 100% рейтинг. Це абсолютно унікально, це декілька картин за всю історію мали такі рейтинги, це мене більш тішить в якості прокату в академії. Ну, коли вона в березні вийшла в американський прокат, то її навіть видання поважне американське рекомендувало президенту США подивитися. Ну, фільм дивились у Білому домі, це дослухались вони до цієї історії. Ти ж казав, що дослухались. Я не тішу себе якимись історіями, наслідками чи ще чимось іншим, але конгресмени, з якими зустрічався, і, скажімо так, ті контактні особи до президента Сполучених Штатів, вони казали, що на них картина мала великий вплив, і сподіваюся, що допомога Україні дуже... Ну, в принципі, це кіно і знімалось в великій мірі для того, щоб переконати світову громадськість, більшості англомовну, в тому, що Україна потребує допомоги у всіх своїх сферах, особливо, що зв'язано з війною. Наскільки американська сторона в роботі над фільмом розуміла, про що це американський фільм. Це було дуже тяжко. Ми на рівні мистецької, скажімо, вартості, ми знаходили порозуміння, але нам дуже важливо треба було знайти контакт з пересічним, як кажуть, глядачем, з водієм фури з автобану, ну, з ким завгодно, з зовсім іншою публікою, масовою публікою для Сполучених Штатів. І це було найскладніше, тому що події, які для нас здавалися, в яких ми вже все розуміємо, речі, які для нас ясні, виявляло, що для американської публіки абсолютно терен інкогніта. І нам треба було знаходити ці ключі, як це знайти, як це розказати, яких знайти експертів, через долю яких людей це розказати. Ну, ми це зібрали, і та стратегія, якою ми йшли в картині, художню, скажімо так, я вперше з цим працював, і я дуже вдячний і Марку Харрісу, і, ну, взагалі всім, з ким я працював в американській групі, за таку велику школу,
школу роботи з глядачем. Ви пішли шляхом історій життєвих, да? Там у вас 9, якщо я не помиляюсь, історій. Це не новина, так. В нас було, ми зняли майже 90 історій повних. Це людей, долю яких ми прослідковували і до Майдану, після Майдану шукали матеріал, їхній, архівний, когось ми мали власний, самі знімали, залучали наших колег. Ну, під час Революції Гідності, та й зараз всі порядні люди з камерою в руках, вони фіксують, що навколо них відбувається. І ми мінялися матеріалом, допомагали один одному і створили оці долі. Пізніше я в дуже тісній співпраці з моїми американськими колегами, ми вибирали ті, які будуть найбільше працювали, і вже далі монтували картину. І була шоста чи сьома версія повністю зміненої картини монтажу двох годин. Там дуже багато матеріалу з вами особисто відзнято, ну, так, я розумію? То ви з перших днів були на Майдані. Давайте тоді, можливо, про переломний момент, який відбувся у вашій свідомості. Він коли відбувся саме? Ну, якщо беремо за основу назву фільму, так? До подій якихось на Майдані я був переконаний, що я словом, не знаю, своєю там мистецькою якоюсь дією, я можу поміняти свідомість людей. Коли я перед собою бачив стіну чорну там в шоломах чи людей, які приїхали сюди, ну, напевно, якимись намірами для них логічними і приїхали знищувати все, що я люблю, все, чим я живу, знищувати майбутнє моє, моїх дітей. Я не мав аргументів ніяких, крім там камінюка і шина, яка палає, що є агресією саме по собі. І це мене дуже сильно змінило. І я, на жаль, для себе я не зміг взяти там цеглину в руки, кинути в людину внаслідок там своє виховання, ну, чогось. Хоча мусив, бо я хлопець здоровий, маю навіть якусь там спортивну колись військову підготовку, я не зміг це зробити. А напевно мусив. І це, не знаю, чи це нам треба в інтерв'ю, але це мене сильно змінило. А я був на Майдані і знімав в день, коли розстрілювали людей. І останню жертву біля Жовтневого палацу, який називається Центр культури і мистецтв, вбили просто в метрі від мене. І коли ти стоїш поруч людини, яка стікає кров'ю, віриш в те, що він виживе, намагаєшся йому там допомогти, несеш його там до... В 100 метрах знаходився медичний пункт з професійними вже хірургами, які допомагали на Майдані, в готелі. Коли ти доносиш, йому кажуть, що життя його вже немає, це дуже специфічний досвід. Якщо ви про це питали, так, я про це питала. То це дуже специфічний досвід, який, боюся, лишає знаки на все життя. Тому далі війна, там аеропорти, Дебальцеве, наші зйомки. Багато було історій, які дуже сильно міняють, але вони... Я не збирався, напевно, не буду знімати фільм про війну теперішню. Тому що документальний матеріал, який я бачив, який я пережив, в абсолютно на іншому щабелі знаходиться, ніж можна придумати собі. Чи відтворити там декорації, цього ніколи. Для мене це ніколи не повторюється. Але, очевидно, в інших картинах, на фільмах, скульптурах, ну, все, чим я буду займатися, як я буду з вами розмовляти, виховувати своїх дітей, не знаю, слухати музику, це все накладає свій відбиток. Я до сих пір не знаю, це на краще чи на гірше. Не знаю, але... Взагалі, зараз з'явилось багато фільмів про цю війну. Да. Як ви вважаєте, їх має бути велика кількість, чи, можливо, краще брати якістю? Я чому запитую? Тому що таке, ну, така думка, іноді я чую таку думку, що вже втомилися ми від цієї війни. Це дуже боляче чути, так? Тому що що значить ми втомилися від війни? Вона йде і вона є, і це історія, яка зараз твориться. З огляду на кінематограф, ми маємо це знімати і показувати. Я маю на увазі зараз художні фільми. Очевидно, маємо. Я до цього маю свою позицію. В мені внутрішньо немає сил, щоб я був переконливим для того, щоб ви прийшли в кінотеатр чи там що-небудь зі мною взяти, побачили фотографію і сказали, що це дуже цікаво, це нове, це
дуже переконливо. В собі я не можу знайти цих сил. А чи треба це знати? Очевидно, треба. Але незалежно від того, фільми про нас сьогоднішніх, там, про війну чи не про війну, чи революцію, фільми мусять бути якісні. Незалежно від того, і ти маєш тратити всі свої сили для того, щоб їх зробити якнайкраще. Незалежно від того, про що вони сказані. Тому тут радянська стратегія переходу кількості в якість, чи там марксистська ця історія, вона не працює в мистецтві. Взагалі. Тому я тут не експерт, я вам можу точно сказати, що в мистецтві це не працює. В мистецтві працює якість. Я ще про фільм хотіла запитати. Там у вас є реальні політичні персони, зокрема Арсеній Яценюк. Ну, от там є інші, так. Да. Ну, його є. Ніби так більше, мені здалося. Вам не закидають якусь заангажованість? Закидають це. Ну, питання в тому, що це була... У мене на це таке відповіді було. Він зараз не діючий політик, він не прем'єр-міністр. Ну, він діючий в партії, але він не прем'єр-міністр країни і так далі. Нам було дуже важливо, і мене переконали в цьому мої колеги американські, вони праві були, в тому, що нам потрібна була контактна особа від влади. Бо коли ми, картина була, коли її розповідають лікар, який пішов на фронт, артист, який взяв в руки автомат в аеропорту, журналістка, яка почала, ну і так далі. В публіки, окрім в Україні, складається враження, а що ж, влада існує в цій країні чи ні? Чому армія нічого не робить? Де влада, де люди, які були? Тому шукали контактні особи, які дали б це. І Марком Харрісом було вибрано, ну, ми зняли, чесно вам скажу, багато більше політиків. І діючих політиків, і найвищого рангу, які тільки могли. Вони вибрали, ну, найбільш драматична була історія в той момент для Арсенія Яценюка, тому що він, було абсолютно очевидно, що він, ставши прем'єр-міністром, очоливши країну в повній розрусі, повній відсутності всього. Він намагався з цим щось діяти. І в картині, на закінченні картини, він перестав бути прем'єр-міністром і так далі. Це така була драматична історія про політика, який пішов. І це досить впливово було для американської публіки. Хочу продовжити тему політиків. Попри те, що зараз знову ж таки всі говорять, що ми втомилися від політики, але саме, це вже ми на телебачення плавно я хочу перейти, саме ток-шоу за участі наших політиків, вони найбільш рейтингові. А якщо вони ще там побилися, почубилися, то взагалі всі це обговорюють, і це з темою номер один стає. При цьому в соцмережах постійно якісь розганяються теми зрада, і будь-що хороше, що звучить про якісь здобутки, шукають якісь там підводні камені. Це все дуже гарно обговорюється на телебаченні, створюється якась видимість незрозумілих процесів, що відбуваються в країні. Як телебачення впливає на свідомість народу, чи можна, ну, людей взагалі, чи можна якось покласти цьому край, зробити ці передачі більш розумними, направити в більш мирне русло? Чи так воно вже й буде? От наше телебачення, яке показує все про все? Я не експерт в телебаченні сьогоднішнього дня. Я колись працював, був навіть топ-менеджером неефірного телебачення в Україні, американського каналу, але мене немає телебачення вдома. Ну, власне, років революція 5, гідності... Я не вам не експерт з цього зовсім, але... Відповідь в мене про телебачення проста. Краще не буде, буде ще гірше. Це метод роботи нашого телебачення. Люди дивляться телебачення, щоб прямо зараз побачити, що відбувається. І для себе спроєктувати цю ситуацію, що робити далі. Вже збирати, втікати, військова ситуація. Тобто вони, не хтось їм про це розповідає, а вони на власні очі це бачать. Частина засобів масової інформації тоді вдалася до маніпуляцій, змін, оскільки власники телеканалів, вони ж були з того чи іншого боку революційна, але вони однозначно, це люди, яких ми називаємо там олігархи, це капіталісти, які мають власні медіа, які через них хочуть впливати на населення. І це роблять
вони купують собі партії, купують собі медіа і так далі, для того, щоб захистити, як мінімум, свою власність, своє виробництво, свій вплив на державу, ну, свій бізнес. І це метод використання, так існує в Україні телебачення. Всі телевізійні канали без виключення, збиткові, вони всі живуть за рахунок додаткових ресурсів, більшості політичних сильно пожвавлюються під час виборів, оскільки це є таким рупором впливу на населення і таргетації в бік тих чи інших людей. В кінці кінців ну, ці люди захищають ну, свої інтереси, ну, щоб не прийшов цей самий працівник заводу і не знищив його самого, та й все. І помаранчева революція зробила зміну, яка стосується політики. В нас політики, оскільки це було достатньо довго, стали зірками шоу-бізнесу. Люди почали цікавитись, що вони носять, з ким вони одружені, де вони живуть. Ну, тобто те, що стосується, ну, прийнято говорити, системи зірок, скажімо так, за кордоном. Вони в цю ігру радо вступили. Ну, вони, це їхній ресурс зараз головний, вони зірки шоу-бізнесу. Політика зараз існує не тільки в Україні, але в Україні, зокрема, це шоу-бізнес, який ніяк не зв'язаний з створенням майбутнього цієї держави, робочими місцями. Популярність політиків прямо перекладається на те, як за них голосують. Люди сприймають зараз політику як шоу. Ну, тому ці всі бійки їм потрібні для того, щоб на них більше звертали увагу. Такий нескінченний серіал, який дивляться люди, в яких, ну, персонажі. А зірки шоу-бізнесу, спортсмени і так далі, ну, в якійсь мірі позаздрили цьому і пішли в політику. Хтось став чиновником, хтось пробував або пробує стати. Це наслідки. Ну, і теперішні ці фейкові, ну, не знаю, може, можливі кандидати в президенти серед артистів, співаків, спортсменів і так далі. Це наслідки цієї історії, що в нас політика стала шоу-бізнесом і живе за умови шоу-бізнесу. Вона практично абсолютно відірвана від реалій. Те, чим реально мусить займатися політика, державотворення, векторів розвитку, планів, як там Воланд казав, складання держави років на 100, це просто боротьба за популярність і всі ці політичні рейтинги. Це є рейтинги телевізійних шоу. Я хотіла запитати про новий фільм, над яким ви зараз працюєте. Угу. За підтримки Державного агентства України з питань кіно ви знімаєте історичну драму «Довбуш». Так. Я хотіла зараз розпитати, власне, на якому етапі знімальний процес. Ну, тому так, що картина планується в 2019 році вийти, так? Ми зараз дивимося на це з прокатниками. Да. Можливо, початок 20-го. Ну, вже на якому етапі роботи? Вже... Знімальний період. Зараз у нас завершені основні зйомки. У нас буде навесні дозйомка ще десь четвертої частини епізодів, які ми ну, не були готові ні по погоді, ні по зайнятості акторів знімати. І монтажно-тонувальний період, ну і так далі. Промо, фільму, переговори з прокатниками в Україні за кордоном. Ну, як завжди. У вас в головних ролях, от як ви вважаєте, ті актори – це такі зірки, чи це просто класні, талановиті актори? Я, власне, хотіла запитати, ми колись… Я вважаю, що класний, талановитий актор, якщо не зірка медійна зараз, він не мусить стати. І не завжди зірка – це чи то, що називається зірками хороші артисти, чи ті, скажімо, які підходять зараз для цього фільму, для цієї ролі конкретно. Ну, от у вас Олексій Гнатковський там в головній так. ролі. Це дуже гарний театральний актор, так. правильно? Він не так багато, я розумію, знімався в кіно. Це його дебют. О, це ж я хотіла, власне, почути. Тому що зараз якраз такий хороший період, як мені здається, для українських театральних акторів проявити себе в кіно, тому що відкрились нові можливості, ну, кіно знімається багато, то є в нього перспективи саме в Гнатковського? Просто цікаво, тому що знаємо його як... Я думаю, що це буде... Якщо про когось розповідають, що на наступний день після прем'єри він просинається зіркою, я думаю, це буде про Олексія Гнатковського. Це дуже приємно чути про нього. Я переконаний в цьому абсолютно. Тому що ми його бачили в театральних ролях. Власне, ще про цей фільм хотіла розпитати. Там так я в анотації прочитала, що драматична історія, на основі якої показується різниця між героєм і бандитом. Тобто так якось, що от буде добро і зло. Взагалі, наскільки і чи взагалі потрібно так от показувати чорне, біле, добро, зло?
Ну, якщо ви запитали там про початки, от скажіть мені, будь ласка, людина збитою в руках на тлі палаючих шин – це добро чи це зло? Зло. А це зло захищало свою родину, пішло захищати Донецький аеропорт, стоїть зараз на кордоні України. Це зло? Це добро. Це та сама людина. Це ж я ж про це і кажу, що… Це точно та сама людина. Так, ну… Ні, я так сказала, зло – це ну, я з боку, що сили. Це те питання, з чим я намагався розібратися і на Майдані, і в своїй документальній картині. Те, що я зрозумів, чи намагаюся дорозібратись далі, це є в картині. Ніхто не існує беззастережно добра і зла. Як кажуть, ну, є такий навіть вислів, що зібрали всі добрі, побивали всіх злих, так добро перемогло зло. Що ми знаємо про Олексу Довбуша? Те, що це був месник, що він мстився за злі вчинки, які робили проти там селян, пастухів, ну, які підняв революцію, ну, в своєму конкретному історії. Інші розповідають, скажімо, тих, кого вони роблять, що це грабіжник, який вбивав дітей, який нищив там, рубав голови, який, ну, що правда? Де знаходиться ця грань? Оце мені цікаво і в цій людині, і в самій історії. Я сам хочу з цим розібратися. Де знаходиться кордон між добром і злом? Якщо священник бере в руки зброю, це добре чи це погано? Ну як? Добре. Як добре? Він же ж не убий. Перша заповідь. Він не те, що проповідник. Він першу заповідь християнства, яке він проповідує, яким живе, вірою в яке він порушує. Як? Це зло. А якщо він знаходиться в закритому бліндажі, де 20 поранених, і на яких зараз ідуть з вогнеметами з іншого боку, і він, захищаючи цих людей, стріляє в тих, щоб ці вижили, це добро чи це зло? Це такі і такого, складні теми. Ну, це теми, яким займається. Мистецтво не займається простими темами. Для чого знімати фільми з простими темами? Ну, є там, ну, йдіть, дивіться «Скажене весілля», чи не знаю. Але там теж хлопчик чорний, мені здається. Ну, це тема така собі, але я не знаю, чи вона розкривається. Бачив тільки плакат, на жаль. Але це теж, можливо, тема для обговорення, чи людей, чи, не знаю, там, свінгери. Чи але ж, дивіться, скільки треба мати сексуальних партнерів, щоб отримати задоволення? Це добро чи це зло? Ну так, одна людина задоволена, але розвалилось 5 інших родин. Але ж вони мають... Чекайте, касові збори і твір мистецтва – це різні речі. Абсолютно. Ніколи не означали великі касові збори високу мистецьку вартість. Іноді навпаки. Це не те, що говорить... Ну, хороші фільми, очевидно, мали б збирати багато кого, але це не те саме. Це не те саме абсолютно. Це різні речі. Це, як там було, мухи і котлети? Це різні, ну, оцінювати не можна різні речі. Історія успіху фінансово не означає хорошу якість ні людини, ні твору мистецтва, нічого інакшого. Може і означати. Хороша людина так само може бути багатою. Але, ну, буває часто навпаки. Щойно стало відомо, що завершилось виробництво альманаху короткометражних фільмів «Двері», і туди також увійшов ваш короткий метр «Паперове серце». Я не бачила, ага. Але дуже хочу, щоб ви розказали про цей фільм і взагалі про роботу в короткому метрі. Ну, це для мене така, ну, я ще закінчу, скоро дізнаєтеся, зробив фільм «Анна» про Анну Ярославну Київську, про Софію Київську, короткометражна робота, скоро, думаю, побачать глядачі. Французько-український фільм з французькими акторами. Там Анна Кантер має відношення? Ні, немає. Має відношення Домінік Пінон, французький артист, якого ви могли бачити, не знаю, фільми «Амелі» або фільми, ну, коротше, це зірка комедії «Францез», який наше запрошення, там, знайомий, хороший, приїхав, допоміг нам, знявся. Ми знімали Софії Київській малюсіньку картину про чудо. Чудо часу, чудо світла, чудо віри, чудо любові. Такі, от такі малюсінькі картини. В «Паперовому серці» так само. Це, ну, але короткометражні фільми для мене являються такою майстернею, де я
пробу якісь форми, якісь контакти з глядачем і так далі. Тому, ну, це для мене не іграшка. Ну, це серйозні роботи, але вони дуже маленькі, для мене дуже експериментальні, тому що, ну, в великій картині там вже інші починаються історії, там фільми для широкого екрану, там, ну, складна жанрова структура, вони вимагають, там дуже мало, ти експеримент, який там робиш, він мусить бути точно дуже відпрацьований, ти не мусиш там на цьому не сумніватися, мусиш дуже точно працювати в жанрі, а в коротких метрах, таких малюсеньких навіть, є можливість отримати контакт глядача, поекспериментувати з чимось, пожартувати, спробувати якісь нові форми. Так що, а буває так, що з короткометражки потім народжується ідея? Буває, в мене не бувало, але буває. Є в мене колеги, які знімають короткометражні фільми, які отримують призи, нагороди на фестивалях, потім їх перетворюють в повнометражні фільми. Сподіваються, що теж отримують нагороди. Хтось отримує, хтось не отримує. Ну, а де найкомфортніше вам? От є документальне кіно? Повнометражні фільми для мене. Я їх не так багато зняв, але, ну, тому, в тій якості, які зараз, я найбільше, ну так, можливість висловлення в мене є в двох годинах, скажімо. Є де розказати? Ну, не є де, ну я просто цим, ну є люди різних дистанцій, короткі теж, але я просто їх не дуже серйозно, ну точно дуже серйозно ставлюсь. Не знаю, серйозно, але, ну скажімо, мій формат – дві години. Я там більш якісний. Не 8, не 16, не 150, може хвилину щось зробити. 30 секунд – непоганий формат. Філігранна робота, напевно. Ні-ні, просто вона зовсім інша. Ще хотіла з вами обговорити тему патріотичного кіно. Я тему дуже тяжко обговорювати. Все одно я ділю фільми на хороші і погані. Жанру патріотичне кіно не існує. Так. Є така стаття в бюджеті Міністерства фінансів. Є така стаття в бюджеті Міністерства фінансів. Це не означає, що існує такий жанр чи якість фільмів. Ну. Все кіно, яке знімається в Україні, є патріотичним чи ні? Чи так не вважаєте? Я так не вважаю. Якщо... Ну, хороші фільми, ну, можуть бути патріотичними, чому ні? Але не всі патріотичні фільми мусять бути хороші. А ви можете оцінити роботу своїх колег? Це є таке поняття, яке називається гігієна, знаєте? Якщо мити руки, то ти не захворієш чумою. От в професіях є така дуже важлива історія, яка називається гігієна. Я, звичайно, дивлюся роботи своїх колег, я намагаюся з ними бути в якомусь контакті. Якщо мене питають про якусь допомогу чи пораду, я радо чи не радо, я постараюся це робити. Я не лізу своїми порадами в історію своїх колег, я намагаюся їх не оцінювати в них професійних колах. Це дуже правильно. Не знаю, правильно ні. Я для себе отримав таку, ну, хтось каже, що неправильно роблю. Ну, я намагаюсь так жити. Але ж, напевно, все одно, от дивишся фільм свого колеги. Ні, це я не намагаюся щось від вас витягнути. Просто цікаво. І постійно це ж оцінюєш. Я люблю в собі почуття білої заздрості. Я це люблю. Стараюсь пригнічувати чорної заздрості. На жаль, ну, декілька років в мене менше виникає і того, і другого почуття. Я багато бачу помилок, багато бачу якихось неправильних тенденцій, десь бачу абсолютно неправильний розвиток, але це моя особиста справа, не в тому особиста. Я вам скажу, що позиція в мене не обговорювати роботи, а зробити і показати. Якщо ти вважаєш, що це правильно, це неправильно, так не варто робити, зроби сам і покажи, як це мусить бути. Я тільки цим правилом живу. Коли мені розповідали про те, що там фільм про когось сліпого музиканта, депресивний, про якусь історію 20-х років України, 30-х, яка нікому не потрібна, не цікава, у фільм українською мовою, взагалі, ну, краще знімати комедії. З відомими зірками, телевізійними, якими розкрученими. Я зробив картину, от якщо ви говорите про, ну, яку на той момент, в той рік подивилось найбільше глядачів в Україні, яка мала найбільші касові збори. Я до цього не... Ну, касові збори не являються для мене мірилами успіху. Але
в той момент вона стояла в топі десятки взагалі картин, включаючи голівудські картини кінотеатрів. І за мною зараз ходять директори кінотеатрів, кажуть: «Леся, коли ти зробиш кіно, нам потрібна каса». Подобається мені чи не подобається те, що там картини різних жанрів, направленостей, ну добре. Я вважаю, що це принесе. Ми тоді, коли в 13-му році, ми були влітку, два дурачка сиділи, Ахтем Сейтаблаєв, який робив, мій товариш, друг, який робив картину «Хайтарма», про когось татарського льотчика, про якісь знову репресії кримських татар. Нормальний Крим, все хорошо, шаурма, маурма. Ну, коротше, приїжджає, дихай. А він розповідав про трагедію свого народу. Йому було це важливо. Я про себе розповідав. І ми сиділи там двома, всі навколо говорили, що ми ідіоти, які не знають, що роблять і так далі. Ну, от і все. Був в нього внутрішній біль, була своя позиція і своя історія. Він втратив свою батьківщину, в нього її просто вкрали і забрали. Він не може повернутися додому в Крим. І він єдиний, кого я... Ви запитали фільми про війну? Я вважав і вважаю, що Ахтем єдина серед моїх колег мав право і мусив зробити кіно про війну. Поки так. Тоді будемо чекати рішення Американської кіноакадемії. Воно для мене вже абсолютно сформоване, ясне. Я щиро подивований такою увагою до мого скромного, я вважаю, доробку. Я отримав фантастичну школу в роботі з своїми американськими колегами і, не скажу, дуже компліментарно для себе внутрішньо, я відчув, що ми розмовляємо однією мовою. Що ми здатні робити щось по-справжньому разом. Не хто там старший, брат, молодший, як завжди в нас якась ця... що ми можемо дискутувати на рівних, на рівні екрану, мистецтва, культури, історії, як ми її розповідаємо. І тут ми рівні, тут ми вільні, і в цьому є сили, і це мене дуже надихало. І це для мене найбільша нагорода. А те, що для неї звернули увагу, те, що зараз вже взагалі ця номінація має увагу в Сполучених Штатах, що в картини починається додатковий прокат, що там буквально в мене зараз, ну, вже, якщо нас не вистачить, я полечу, ну, тому що там американська група зараз представляє картину в академії, то, ну, взагалі, що до цього така увага, і в нас є можливість її збільшити, ще світові більше розказати про нас самих, це для мене вже фантастична нагорода. А статуетка для мене давно перестала бути мірилом. Ну, повір, я не знаю чому, ну, вона перестала бути для мене фетишем, заради якої я живу, працюю. Може, комусь так здається, що зняв чувак дві картини, дві номінувались на Оскар, ну, це вже... Другий я був противник, це робота продюсерів, але, ну, це... Вона нам допомогла в прокаті, чомусь іншому, але, ну, це не є моєю метою поставити поруч себе статуетку. Я думаю, що це... Але тим не менш, ми бажаємо, щоб ця статуетка стала вашою. Успіху. Будемо чекати Довбуша. Будемо чекати нових зірок, акторів, вони, які народяться, які з'являться завдяки вашим фільмам. Не хочу перебувати. Я не знаю, наскільки мені вдасться піднятися над собою. Я дуже сподіваюся. Але я думаю, що все-таки, коли вийде картина на екрани, люди вийдуть з залу, вони побачать цілу плеяду нових зірок, незалежно від того, який буде мій фільм, наскільки вони будуть бачити його там успішним, попаданням їм там в серце, душу і так далі, але вони побачать феноменальних українських акторів, і я сподіваюся, ніхто вже не буде казати, що в нас їх не існує, чи вони не здатні, недостатні і так далі, і що краще брати закордонних зірок, вони нам принесуть успіх чи касу, навіть якісь второсортних. Я сподіваюся, що ми розкажемо світові абсолютно по-новому зображальній стилістиці, в якості візуальній картині, в якості роботи і достовірності з історією, фольклором, зображенням, костюмами. Дуже-дуже багато колег, з якими я зараз працюю, справді на картині зможуть показати те, що українське кіно, українське мистецтво
українська кіноіндустрія сьогодні не те, що не пасе задніх, а може продукувати світу абсолютно якісь нові і незвичні, дуже сучасні ідеї і якості втілення. То ви так розказали, що вже чекаємо, бажаємо успіху. Можете не чекати, все одно все буде. Дуже добре, дякую. Будь ласка. Дякую за розмову.